Нічого екстраординарного, але і не скажу, що... М'яч у футболістів Інтера на лівому фланзі. Вибуває його за боку. Назад і Ханданович довгою передачу заряджає м'яча. Самір Ханданович на ньому перший, плюс далі, по-моєму, Мілан Шкрінєр налітав на свого. Безпечно може бути тут. Ситуація 2 в 2. На лівому фланзі Іван Перішич. Перішич 6-го року і готовий підняти йому зарплату до 4. Вилетіло, я під поперечку діставав би. Від Івана Перішича м'яч, то йде за 2-0 для Мілана, не вир. Один забитий гол для Росонері. Це... Немає зараз. Ну, Брейм Діас, Саму Кастельєху, Жуніор Месіас, футболісти атакували. Обов'язково долучається у 21-55. На... Перішич. Перішич змішує. Перішич. Тримає. Побачив коридор передачі на Рафаеля Леау, віддавав, але пас. То у Мілана тут мають бути пертурбації. Калюлю зараз має